Лавров сьогодні приїхав до Іраку і вновь сьогодні почав нить про те, як їм погано у світі живеться. І в себе якби нічого. Єдине, каже, питання, що Захід не захотів виконувати мінські домовленості. Та ніхто не хотів виконувати мінські домовленості. Навіть Росія не хотіла виконувати мінські домовленості. Я просто нагадую, якщо що. І Росія насамперед це не робила. Ми прокоментували по його просьбі, происходящее вокруг України, которую Запад долгие годы готовил для, по сути дела, гибридной войны против Российской Федерации, привели конкретные примеры, которые подтверждают, что целью срыва минских договоренностей, о том, что срыв был задачей и Украины, и Запада, публично признались все те, кто их подписывал, кроме президента Путина. Вот мы привели факты, говорящие... Публічно признались всі, крім президента Путіна. Тобто не те, щоб Путін не думав про срив, не те, щоб він не планував цього, не те, щоб він не робив все для того, щоб мінські домовленості не запрацювали. Просто всі зізналися в цьому, а Путін – ні. Тому Путін – молодець. Він просто про це не сказав нічого. Він промовчав. І все. Просто в будь-якій ситуації мовчи. Бачите, каже, Захід накачував нас зброєю роками. Роками. Якими? Я вже навіть подумала, знаєте, інколи там в сімейних парах жартують, що чоловіки проживають рік за три. Ну, от в мене таке відчуття, ніби Росія, яка напала на Україну, тепер переживає рік за три. Тобто 12 місяців вони як оголосили СВО, і от в мене таке відчуття, що вони вже рахують кожен місяць за рік щонайменше. І такі, ну, роками просто накачував Захід Україну зброєю. О тому, що цілею срива цих договоренностей было создание условий для вооружения Украины против Российской Федерации, и также целью было уничтожить права русского и русскоязычного населения. Саме тому, щоб знищити Росію, Україна розпочала війну з Росією на своїй території. Ну, приблизно так це має працювати, тому що, ну, а де ще знищувати Росію? Тим більше, скільки зброї у нас було, ми не знали просто вже, куди її дівати, цю саму зброю, і вирішили, а чого би не напасти на територію Росії, але зробили це репетицію на території України. Ну, десь приблизно так мало би звучати в устами Лаврова. Ну, і, каже, знову ж таки знищуємо русскоговорящее населення, русскую культуру на території України. Що руська культура робить на території України? Питання залишається відкритим. На що вона тут нам весь цей час не зрозуміло. Але, тим не менше, що стосується знищення руської культури, та десь воно приблизно і так і є. Тому на українських телеканалах періодично ведучі собі дозволяють говорити російською мовою. Тому що, певно, дуже сильно хочемо знищити всю російську культуру. Сказав Лавров, ми його послухали. Ну що ж, хіба ми очікували, що говоряща лошадь може сказати щось розумне? Ні, звісно. Мені здається, що, в принципі, чекати від говорящої лошаді щось інше неможливо і нереально. Просто так черговий бред вам вирішила показати і з вами послухати разом, щоб то все прокоментувати. Привіт тобі, величний народ, величної країни. Мене звати Катерина Соляр, я ведуча 24-го каналу, і я тут для того, щоб запросити вас куди? Правильно, на мій телеграм-канал. Бо там ми робимо що? Бо там ми з вами обговорюємо продукти життєдіяльності росіянців, ну і, відповідно, обговорюємо найгарячіші новини, які відомі або ще мало відомі. От там ми з вами якраз про то все і поговоримо. Для того, щоб знайти мій телеграм-канал, потрібно перейти або за підказкою, або шукайте в описі до цього самого відео. Там ми зустрінемось. Па-па!